тримайтеся вам. Веселих вам свят. Дякую. Будьте здорові, бережіть себе. Вам теж веселих свят. Марії Кравчук 77. Вона живе сама, бо дітей немає. Її чоловік помер майже рік тому. Не всі можуть купити. Пенсія невелика в нас, пенсія мала, а й ми дуже вдячні і ми бажаємо їм здоров'я. Продукти видає волонтерка Червоного Хреста Надія Оріжко. Каже, перед акцією телефонують людям, які є в них на обліку, щоб запитати, чи можуть вони прийти та отримати набори. Якщо не можуть, до них прийде волонтер. Всіх, кому вручають ці пакети, записують. Потім ми описуємо, хто нам що дав, тоді ми акт з писання робимо, ми мусимо відчитатися, щоб знали на другий раз, щоб і другим людям давали. Пенсіонерка Іванна Данкевич показує, що є в її наборі. Олія, пасочка, дай Бог здоров'я всі, що пам'ятають за нас, яєчка є, все на свято все є, все щиро вдячна. За допомогу. Загалом 83 пенсіонери повідомили, що не зможуть прийти, щоб отримати продукти, каже голова міської організації Червоного Хреста Тетяна Лех. Спершу волонтери вирушили на вулицю Камінну. Там на них чекає Лідія Мельничук. Маємо для вас пасочку. Я вам тут ставлю. Тут продукти є. Ковбаса, яйця, каша, макарони. Тетяна Лех каже, на обліку в них є приблизно 500 самотніх пенсіонерів. Змогли купити продукти для 280 з них. Цьогоріч продуктові набори збирали місяць. Вартість одного – приблизно 300 гривень. Ми звертаємося до всіх підприємств, організацій з листами, зверненнями, щоб надавали допомогу. Хто надає допомогу продуктами, можливо, хтось надає допомогу коштами. Також велику частку у цьому великодньому кошику зіграє наш німецький Червоний Хрест. Ці колеги нам допомагають коштами, на які ми закупляємо продукти харчування. За словами Тетяни Лех, таку акцію організовують понад 15 років. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.